Як тільки ви чуєте розповіді про СРСЯТ, агентів західного впливу і інші подібні дурниці, знайте, той, хто це каже, відпрацьовує замовлення на знищення антикорупційних органів і відновлення старих схем. Про майбутні протистояння і долю НАБУ, САП, НАЗК і антикорсуду ми запитаємо у ще одного автора усієї цієї інфраструктури, народного депутата 8-го скликання, автора чисельних викривальних статей Сергія Лещенка, який зараз з нами на зв'язку. Вітаю тебе, Сергію, як ти мене чуєш? Чую вас добре, сподіваюсь, мене теж добре чути. Так. Чи знаєш ти, чому Холодницький пішов? Теоретично він мав можливість ще продовжити свій термін, лишаючись працювати в СА, але вирішив піти. Чому? Що це означає? Чому саме зараз? Моя версія така, що все одно в Холодницького закінчується повноваження. Питання 3 місяців не є принциповим, але при цьому він розуміє, що ці 3 місяці будуть перебувати в нього в конфлікті з генпрокурором Венедиктовим, оскільки я, наскільки знаю, Венедиктова навіть не кличе Холодницького на наради, як його свого заступника. Тобто він же ж формально при цьому є заступника генпрокурора, але вона його не кличе. З іншого боку, Холодницького немає теплих відносин з західними дипломатичними колами, з посольствами, і це означає, що його, ну скажімо, не особливо підтримують на Заході, і розуміючи, що він з одного боку має конфлікт з генпрокурором, з іншого боку, його ніхто не захищає на Заході, то краще скористатися можливістю і просто піти раніше, тим більше, якщо ніхто, скажімо, цьому не противиться, окрім хіба що керівника НАБУ Артема Ситника. Наскільки я знаю, Ситник не в захваті від того, що Холодницький пішов, тому що все-таки, хоча в них були різні відносини в історії, ви знаєте, що свого часу навіть Ситник документував Холодницького, були встановлені прослуховуючі пристрої в акваріумі генерального керівника спеціалізованої прокуратури, і він вимагав його зняття з посади і покарання, але потім, вже після нового президента Зеленського, в них нормалізувалися відносини, і вони зробили багато спільних реалізацій, багато спільних висновів підозр. А проблема в тому, що зараз, коли Ситник залишається фактично сам на сам з Венедиктовою, тому що поки був Холодницький, він як керівник спеціалізованої прокуратури підписував переважну кількість клопотань і подань, які робило НАБУ. Зараз, коли немає керівника спеціалізованої прокуратури, то всі повноваження фактично переходять до генерального прокурора. Тобто саме генеральний прокурор має робити, наприклад, такі подання, як вона зрештою через кілька тижнів зробила на суддю Вовка та інших одіозних суддів окружного суду Києва. Тобто тепер він має йти до Венедиктової. Раніше він міг йти до Холодницького, і з Холодницьким було простіше вирішити ці питання. Зараз, поки будуть відбирати нового керівника спеціалізованої прокуратури на конкурсі, він буде змушений всі питання вирішити з Холодницькою, з Венедиктовою, а якраз Венедиктова в Ситника теж не дуже добрі відносини. Таким чином, він фактично позбувся цієї, такого, як, знаєте, буфера або там помічника, який міг в прокуратурі йому вирішити питання напряму з генпрокурором, коли він це зробити не міг. Я маю на увазі Ситника. От ти щойно згадував, що при президентстві Порошенка між Ситником і Холодницьким були більш натягнуті стосунки і іноді навіть конфліктні, хоча вони, звісно, це все спростовували. А з минулого літа і останній рік вони справді стали набагато конструктивнішими, а їх співпраця ефективніша. Що змінилось? Чому така різка зміна? За моєю інформацією, це сталося після виборів президента Зеленського, і тут ключова роль належить тодішньому керівнику Офісу президента Андрію Богдану, який сказав, що в нас є декілька опцій. Опція перша – це знімати Холодницького і проводити конкурс на керівника спеціалізованої прокуратури на декілька місяців, фактично обезголовити прокуратуру, і ми таким чином втратимо час на покарання, які можна реалізовувати вже зараз, а суспільство вимагає покарань. Друге – це закопати цю сокиру протистояння, почати працювати, забути все, що було в минулому, не сприймати все, що було в минулому особисто, і працювати разом. І зрештою цей підхід другий Богдана спрацював. І переважно 90% клопотання антикорупційного бюро Холодницький почав задовольняти, тобто він позбувся цього пресінгу, який був раніше на нього з боку Офіса Порошенка і інших представників минулої влади. Але зараз ця динаміка вже втрачена, і втрачена назавжди практично, тому що
Холодницький пішов, а з Венедиктовим у Ситника немає таких близьких відносин. Це от саме та політична воля, про яку всі завжди говорять. Є політична воля, є розслідування. Є політична воля задавити розслідування, його, звісно, не буде. Ми щойно з Ярославом Юрчишиним говорили про попередні війни, які вдалося, в яких вдалося перемогти в процесі створення антикорупційної інфраструктури. Що буде далі з антикорупційною прокуратурою? Мають провести конкурс. Як ти вважаєш, чи буде він чесний, чи призначать, як за Порошенка на прокуратуру призначили Луценка, чи за Зеленського час Венедіктова? Я розумію, що це інша прокуратура, але підхід буде такий же, чи буде все ж таки конкурс? Ну, в нас зараз головне, хто буде в конкурсній комісії, тому що від того, хто в конкурсній комісії, потім зрештою залежить, кого обирають. І були намагання, ви бачили, на останніх сесійних тижнях протиснути в конкурсну комісію людей, які політично ангажовані, тобто які були рекомендовані певними фракціями або не мають особливої репутації, але при цьому вони б допомогли обрати кого треба на спеціалізовану прокуратуру. Тому зараз цей процес, він зупинений, тому що парламент пішов на літні канікули, от починаючи з наступного, через тиждень вже парламент збирається і знову будуть обирати керівника, точніше, будуть обирати конкурсну комісію для виборів керівника. І нам треба бути дуже уважним, щоб в цю конкурсну комісію не потрапили люди заангажовані або які будуть, скажімо, під тиском обирати того, кого треба. А що стосується загалом всієї історії з конкурсами, то в переважній більшості випадків вона себе виправдала. Тобто ми отримали справді незаангажоване керівництво антикорупційного бюро, наприклад. Так само нам вдалося перезавантажити агентство запобігання корупції, більш-менш ми отримали ефективного керівника. Я думаю, що там по конкурсу багато керівників державних компаній було обрано теж, які показують високу якість. Тому нам треба продовжувати конкурсні відбори. Вони себе добре виправдали, принаймні в тих частинах, які не є політичними. Там, де є політичні посади, я вважаю, що звичайна відповідальність там на президенті, і він несе відповідальність перед виборцями, він має право поставити на політичні посади того, кому він довіряє і хто буде ефективно втілювати його програму. Але якщо йде мова про правоохоронний блок або про державні підприємства, то, звичайно, треба через конкурс. Ну от якраз в контексті цього, якщо тільки можеш коротко, ми спостерігаємо, що кожен президент частіше чи сильніше, чи рідше, але намагається взяти під контроль саме правоохоронні органи. Що ми можемо зробити для того, аби зробити так, щоб цього не було? Ну, це теж питання до дискусії. Насправді, в тій самій Америці генеральний прокурор є одночасним міністром юстиції і є політичним призначенням президента США. Тобто, є різні практики в різних країнах. Можливо, в якийсь момент нам просто треба сказати, що квота генпрокурора – це теж відповідальність президента, але тоді треба це балансувати іншими способами через парламентський контроль, тому що, ви знаєте, в Америці там слухання в Конгресі або в Сенаті, вони мають надзвичайну вагу, і брехня на цих слуханнях рівнозначна тюрмі, і ці слухання призводять до кримінальних справ і до посадок. Можливо, в такий спосіб просто вирішити цю дилему. Або інший спосіб – колись перейти до конкурсних виборів, наприклад, генпрокурора. Такі ідеї теж були. Тобто є дві крайності, але кожна з них може бути ефективною. Це має бути предмет для рішення все-таки політиків. Тобто парламент має знайти для себе там політичну волю і раз назавжди поставити крапку. Тому що в нас виходить так, що в принципі з одного боку прокурор є політично не заангажований, він не має права бути членом жодної партії, він не має демонструвати своїх симпатій, але при цьому він голосується в парламенті, призначається президентом, тобто він є заручником політичної домовленості. І всі прокурори були так чи інакше пов'язані з цими домовленостями. Коротше, одним словом, нам треба визначитись, ми розумні чи красиві, а то нам не треба вийде. Так, поставити крапку в цій історії. І я не виключаю, що якийсь з цих підходів просто може бути теж набагато більш ефективним. Добре, давайте віддамо це президенту в руки, але ми тоді питаємо... Але відповідальність вся тоді на президенті. Так, і не будемо тоді гратися, знаєте, в якийсь інститут благородних дівіць, сказати, що ми такі цнотливі, ми не маємо жодних там відносин з політиками. Ні, це буде, як в Америці, прокурор-міністр юстиції, це політична посада, але при цьому вся відповідальність буде на органах, які контролюють державну владу, і при цьому баланс має бути через парламент, і брехня в парламенті має там на слуханнях, на слідчій комісії, мають бути слідчі комісії з великими повноваженнями, і брехня на цих слуханнях. Одним словом, має все бути цивілізовано і за чіткими правилами, які повинні бути однозначними, хтось повинен дати таку відповідальність. Конкретна модель, маєте бути... Я дякую Сергію, що знайшов час долучитися до нашого ефіру. На жаль, просто час обмежений. Нагадаю, Сергій Лещенко, колишній народний депутат.